Час новин у марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», «АСІ-ТІВІ» та «Вікон СТБ». Доброго ранку. Російській армії не вдалося реалізувати їхню харківську операцію. На цьому під час вечірнього звернення наголосив Володимир Зеленський. Про ситуацію на фронті президенту відповів головком Олександр Сирський. Максимально їх зараз стримуємо, знищуємо російські підрозділи, які заходять на нашу землю та тероризують Харківщину. Напрямок посилено, буде ще посилено. Була доповідь щодо донецьких напрямків, де найбільш важко. Працюємо над тим, щоб забезпечити більше резервів нашій армії. Він не відчуває двох пальців і долоню, а міг втратити руку. Це історія артилериста Миколи з Тернопільщини. Чоловік під час АТО служив на флоті, а з початком повномасштабного вторгнення знову став на захист країни разом зі старшим сином. Микола воював на Донецькому напрямку і нещодавно під час бойового завдання поблизу Часового Яру дістав поранення через російський артобстріл. Уламки снаряда полетіли в око та ушкодили правий ліктьовий суглоб, артерію та нерв. Від каліцтва Миколу врятувала команда медиків у Дніпрі. Софія Богуцька розкаже докладніше. На Вонегу тільки заїхали буквально, я знаю, скільки це десь, може година часу. Її вийшов вихід і прихід одночасно, що його практично не чути було. Я й толком не зрозумів. Це просто коли вже спишка, коли вже тобі все помутніло і мене просто закинуло в бліндаж. Так, трохи більше тижня тому завершилося бойове завдання для артилериста Миколи. Він з побратимами перебував поблизу Часового Яру. Згадую, ввечері росіяни почали накривати їхню позицію. Я почув, що пече лице, бо це було впечене. І що побачив, що з руки тече кров. Просто, що перехватив, просто рукою перехопив. Затиснув рану. Микола зазнав скалкового поранення ока та правиці. Боєць зумів сам собі перетиснути руку і, каже, на якусь мить знепритомнів. З нами був медбрат, він зразу зробив прив'язку, все. Ми звідти вже на івак. В одному зі стабпунктів Миколі зробили рентген. Ситуація з рукою була критичною. Бійця терміново доправили до лікарні у Дніпрі. Осколки, що пробиті, там, не знаю, які... чи м'язи, чи нервові закінчення, що зараз не відчуває двох пальців і половину долоні. Та все могло бути гірше, кажуть лікарі. Микола міг взагалі втратити руку. Коли відриваються нерви, перебуваються великі судини, на жаль, кінець один. Ампутація, далі протез. Микола зробив все вчасно. Лікарі зберегли. Дякую, зберегли руку. Миколу оперувала команда нейрохірургів, травматологів та судинних хірургів протягом 4 годин. Судини зшивали під мікроскопом і кровообіг у руці відновився. Були наслідки поранення, наслідки осколкового поранення. Так звана первинна хірургічна обробка була виконана. І вже коли ми бачили, що м'які тканини, вони живі, що вони не будуть далі некротизуватись, тоді вже другим етапом у нас було це відновлення судин, це ліктьової артерії, відновлення ліктьового нерву. Микола каже, найперше про своє поранення повідомив старшому сину, з яким воював на фронті. Син мої очі. Він коригує, наводить вогонь. І ми відпрацьовуємо туди, де потрібно. Де саме більше зараз, де важко хлопцям і потрібна підтримка, вогнева підтримка, коли йде наступ. Сказав, що така ситуація. Показав йому, включив камеру. Чую по голосу, що... Далі бійцеві необхідна реабілітація, аби максимально відновити працездатність руки. Микола каже, планує зробити це дуже швидко, аби знову повернутися до своїх побратимів. Поки ми не закінчимо, не вичистимо, то нечисть звідси не виб'ємо. До мирного життя тільки після лікарських угод. Добре. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.
Колаборанти виселяють українців з домівок у тимчасово окупованій частині Херсонщини. Щоб вигнати громадян України з власних помешкань, вигадують різні приводи. Наприклад, евакуація через обстріли, загроза стихійного лиха чи просто лякають мобілізацією або в'язницею, повідомляють у Центрі національного спротиву. А ось звільнені квартири розселяють російських військових. Заохочення захопленим житлом – це ще одна схема, пояснюють у Центрі національного спротиву, якою росіяни підштовхують до вступу в окупаційне військо. До практики депортації українців з окупованих земель загарбники вдаються від початку повномасштабного нападу. Відомо, що загалом наших громадян уже розселили до 55 регіонів Російської Федерації. Окрім операцій з переселення на окупованій частині Херсонщини, спостерігають створення нових блокпостів на в'їзди в захоплені населені пункти. Навіть є села чи міста, куди загарбники взагалі перекривають в'їзд. Так, ворог з метою приховати сліди злочинів перешкоджає місцевим повертатися додому. До 90% українців, які перебувають в російському полоні, зазнають фізичних та моральних тортур. Про таку жахливу статистику повідомив Генеральний прокурор України Андрій Костін. За його даними, про катування, нелюдське ставлення, фізичне та ментальне насильство українці, звільнені з російського полону, внаслідок обміну розповідають під час першої неофіційної розмови після повернення додому. Андрій Костін наголосив, і на окупованих територіях, і на території Росії країна-агресорка створила цілу систему катувань і нелюдського поводження із полоненими. Про підходи до розслідувань катувань українців розповіла керівниця команди Міжнародного кримінального суду в Україні Бренда Голіс. Вона наголосила, що йдеться не про розгляд індивідуальних випадків, а про тенденції та види катувань, які росіяни застосовують до певних категорій полонених. Аби помститися за смерть коханого, вона розпочала виробництво FPV-дронів. Ольга поїхала волонтеркою на передову і зустріла там своє кохання. Його звали Сергій, і він був командиром роти. Відтоді вони все робили разом. Сергій боровся за країну, а Оля всім необхідним забезпечувала цілу роту. Вони разом мріяли розпочатки виробництва FPV-дронів, але в квітні цього року Сергій загинув, захищаючи Донеччину. Тож спільну справу розпочала вже сама. Про жінку, яка після втрати робить все, аби врятувати життя інших. Ірина Тимчишин розкаже. Військовий волонтер з 24.02. От з 5 ранку, як прокинулась в Києві від вибухів, так і... Тоді, під перші вибухи, розповідає Ольга, в Києві створювалася 112-та бригада територіальної оборони. І жінка долучилася до її забезпечення. Вони в лижних куртках воювали, ніхто не розумів, що як. Я організувала плетіння сіток, ми потім почали виробництво, шили одяг в під'їзді з хлопцям хоча б там зеленого кольору, тоді ж навіть це було дефіцитом. Вперше на фронт Ольга поїхала у квітні 22-го року. Відтоді там живе майже постійно. На війні зустріла і свого майбутнього чоловіка. Це була найдобріша людина в цьому світі. Один факт про те, що він читав 100 книг в рік, 10 тисяч кілометрів по Штатах Америки. З 14-го року в госпітальєрах, 16-го воював. Він до нашого знайомства він присвятив всього себе Україні. Два місяці тому чоловік Ольги, Сергій Коновал, на псевдонорд, загинув біля Часового Яру. Йому був 31. Після смерті коханого Ольга у рідному Тернополі організувала виробництво безпілотників. Це, каже, була його мрія, бо сам він був пілотом FPV-дронів. Навичкам пілотування навчав і Ольгу. Ми були ідеальними партнерами насправді на війні, тому що він займався бойовою роботою, я займалася забезпеченням, там, моральним станом. І ми так якось без слів розуміли один одного. Ольга розповідає, їхня команда вже встигла виготовити більше сотні пташок. Кошти зібрали ще на півсотні. Та найголовніше, каже жінка, зараз готує документи, аби виробництво стало серійним, бо хоче забезпечувати дронами й інші підрозділи. На війні пазли складаються, якось Сергієвого кола спілкування підтягнулися. Люди, сьогодні в нас 8 чоловік, серед яких є дівчата вже також, які займаються цим виробництвом. Ідея була створити своє виробництво для того, щоб забезпечувати себе, перше, регулярно, друге, якісними дронами, і третє, щоб підтягнути тут ветеранську історію. Пан Михайло з початком війни став до лав тероборони, але через цукровий діабет його відправили додому, тож взявся допомагати з організацією ремонту приміщення для виробництва дронів. Підлогу, стіни, стелі, вікна, підвіконники, обладнання, стіл, вентиляції, вода, електрика, все. Хлопці прийшли
і почався процес. Ольга пояснює, для неї виробництво дронів – це не бізнес, а власний внесок у те, щоб швидше перемогти у війні та вберегти життя українських захисників. Хлопці мені кажуть, що їм треба летіти на короткі дистанції і дрони камікадзе робити, так, тим, що вони одноразово працюють. А є батареї, які вони летять на довгі дистанції, повертаються туди-назад, коли роблять доставку. Тобто ми підлаштовуємося екстрено під бійців. Вони мені сьогодні подзвонили, ми вже зробили замовлення. Окрім виробництва дронів, Ольга опікується пораненими бійцями та їхніми сім'ями, а ще родинами загиблих, бо сама знає, як це втратити рідну людину. Тому, попри все, намагається рятувати інших. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Лас у ціль вполювали бійці 3-ї окремої штурмової бригади. Протитанкову гармату МТ-12 «Рапіра» військові команди «Ревенч Груп» за допомогою FPV-дронів знищили на Харківському напрямку. Також розбили ще 3 одиниці ворожої техніки. Загалом, завчора Сили оборони України вздовж усієї лінії знищили 26 російських танків, стільки ж бойових броньованих машин та 60 артилерійських систем. Втрати у живій силі ворога за минулу добу – майже 1300 солдатів. Реабілітація баскетболом, боксом, гольфом та навіть більярдом. В Одесі військовослужбовцям з пораненнями та ампутаціями пропонують відновлюватися такими видами спорту. Створили навіть команду, що налічує близько 30 людей. Більшість її учасників ще проходять реабілітацію в медзакладах, але вже готуються до змагань. На одному з тренувань була і наша Олександра Ченкова. Подбор, подбор! До центра! До центра майданчика! Хоч і на кріслах колісних, але вони впевнено подають м'яч та обходять суперників. Серед найактивніших гравців – 21-річний Ігнат з Миколаївщини. Він боєць 37-ї бригади морської піхоти. Влітку минулого року під час штурму втратив ногу. Потім рік реабілітації та протезування, а зараз хлопець активно тренується та чекає на біговий протез. Це дуже мотивує насправді, тому що є великий сенс в тому, щоб старатися більше в плані того, що ти фізично готовий пересилювати себе. От капітан команди Сергій боронив Донеччину та Луганщину у складі 81-ї аеромобільної бригади. В жовтні 2022 року потрапив під мінометний обстріл та теж втратив ногу. Воїна протезували методом остеоінтеграції. Наразі Сергій не лише займається активними видами спорту, а є й ментором для інших військовослужбовців, які потрапляють у відділення реабілітації. Психологічний стан дуже сильно рівняє. Багато бачив хлопців, які просто дуже сильно замкнуті в собі. Тобі ж ці всі проблеми впливають на психічний стан, і люди замикаються, так сказати, в депресивному стані знаходяться. На площадці вони знаходяться серед таких самих, як вони, і на рівних умовах. Наразі в команді «Одеса Баскет» близько 30 людей. Більшість з них – військовослужбовці, які мають інвалідність. До тренувань залучають професійних спортсменів та менторів, які допомагають адаптуватися як фізично, так і психологічно. Спала та завіса інвалідності, да, яка під час сковує людей, яка заставляє їх думати про себе, що щось не так, я не такий вже, не те. А коли вони починають грати у цю командну бойову гру, да, наприклад, і коли вони в команді, коли вони спілкуються на гра об'єднує. Саме соціалізація та психологічна реабілітація військовослужбовців після поранень – основна мета засновників проєкту. Окрім баскетболу, бійці можуть грати у гольф, спортивний більярд, займатися плаванням та тайським боксом. Окрім баскетболу на візках, нам місто Одеса і наші друзі одесити надали можливість грати в більярд. Спортивний більярд, який дав дуже гарні результати внаслідку лікування ПТСР. Ми побачили дуже цікаві речі. Далі пішов у нас гольф. Засновники проєкту кажуть, найближчим часом відкриють ще 2 секції з волейболу та спортивної стрільби. Крім того, відновлюватися завдяки спорту зможуть не лише військовослужбовці, а й усі, хто постраждав від російсько-української війни. Олександра Ченкова, Євген Драпенько, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.